Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Харчі та теплі речі для бійців-добровольців збирають тернопільські волонтери. Хочуть відправити на Схід до Дня захисника України. Тернопільські школярі та студенти змагалися у патріотичному інтелектуальному квесті «Бандерівський змах». Футбольна команда «Тернопільпедуніверситет» обіграла суперників із Чернівців. У Тернополі завершився всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Тернове поле». Тернопільські волонтери збирають допомогу для бійців-добровольців, які воюють на сході України. Сьогодні вони отримали закрутки, теплі речі, крупи та солодощі. Частину зібраних речей волонтери відвезуть бійцям на Луганщину та Донеччину в понеділок, у День захисника України. Решту планують передати поштою. Що вдалося назбирати волонтерам та що ще потрібно, дізнавалася Богдана Сарабун. Це приміщення на вулиці Злуки, 53. Сюди волонтери приносять зібрані речі для бійців. Командир добровольчо-українського корпусу Тернопільщини Сергій Коновал показує, що в пакунках. Кава, чай, олія, теплі речі є, різні до нас, фабрики передають. Нам небайдужі люди, вони передали продукти, які можна довго зберігати. Це крупи різні, закрутки, олія, цукор. От. І також, оскільки вже зима на носі, дуже буде холодно і треба якісь теплі речі. І, відповідно, всі, які мають теплі речі, які можуть нам надати, надають теплі речі. Ну, потреба ще є, хочу сказати, в медикаментах, через те, що зараз такий осінній холодний період, і, відповідно, дуже багато вірусної інфекції є, і потрібно різні протизастудні препарати. Волонтерка Тетяна Запаранюк каже, допомагають добровольцям з 2014 року. Жінка розповідає, хто долучився до збору речей. У нас є чудові бджілки, це група, там керівні дівчата дуже, дуже такі, щоб я нікого не забула, я вам навіть скажу їх. Так, це Любов Сисак-Болюх, Тетяна Титович і їхні бджілки, які знаходяться в цій групі, які допомагають, от, власне, завдяки їхнім зусиллям. Переважна більшість от, домашньої заготовки якоїсь належить саме їм. Саме цим дівчатам низький уклін. Вони не забувають і допомагають постійно бійцям. Ці речі волонтери збирають до Дня захисника України. Тетяна Запаранюк каже, готують патріотичні пряники та чекають на малюнки від дітей. Готуємося з якимись солодощами, з якимись пряничками такими патріотичного гатунку. Власне, намагаємося якось підтримати наших бійців. Плюс безумовний фаворит наших праць – це дитячі малюнки. Їх завжди чекають і всюди чекають, оскільки це є підтримка, те, що тут їх пам'ятають, знають, і це їхній надійний тил. Всім, хто хоче допомогти збирати речі для добровольців, волонтери кажуть долучатися до фейсбук-сторінок Сергія Норда та Тати Морозової. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні у сквері В'ячеслава Чорновола біля пішохідного фонтану Кульбаба робітники вкладали газон на клумбах та асфальтували парковку площею 60 метрів квадратних. Оновлений фонтан запустили в тестовому режимі. Четверо робітників вклали асфальт на парковці. Зараз розрівнюють територію катком, розповідає Андрій Олійник. Процес іменно зараз проходить. Утрамбовування, щоб було щільний асфальт. В межах 60 квадратів тут. Годинку другу він застигне і вже може ним користуватися в повній мірі. Ми тут четверо, так, іменно по вкладанні бруківки і асфальту. Один із працівників фірми-підрядника, які вкладають газон, Віталій Завоюра. Ну, зараз проводимо стиляння рулонного газону, американський сорт. Трава проживається близько до місяця часу. Додаються з часом доброго і вона росте, розвивається. Тут росте близько 35 років. Шикарна трава має, вона дуже корисну систему має. 60-80 квадратів зараз стали. Також сьогодні після оновлення у тестовому режимі запустили пішохідний фонтан «Кульбаба». З міського бюджету на його реконструкцію виділили 800 тисяч гривень. На його місці був фонтан з басейном, збудований у 1973 році, розповів начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Соколовський. Коли завершать роботи у сквері, Олег Соколовський прокоментує завтра.
Відкриття нового пішохідного фонтану та оновленого скверу Чорновола відбудеться у неділю, 13 жовтня о 12:30, розповіла начальниця патронатного відділу міськради Катерина Калуш. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загальна вартість капітального ремонту вулиці Чорновола – 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 тисяч з державного бюджету, 1 600 тисяч – із міського. Роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали у липні 2018 року. Тоді замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. На частині вулиці від залізничного вокзалу до перехрестя з вулицею Івана Франка демонтували понад 20 самовільно влаштованих вивісок. Також змінили схему дорожнього руху, і вулиця стала проїзною. З вулиці Чорновола можна повернути на бульвар Шевченка, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на цей проект виділили 5 мільйонів гривень. Пожежу складу на вулиці Лук'яновича, 4, в Тернополі погасили. Там горіло близько 300 квадратних метрів приміщення, в якому знаходились розчинники для фарб, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. На місці події була наша знімальна група. Це склад на вулиці Лук'яновича, 4. 30 пожежників гасять вогонь за допомогою 4 автоцистерн. Воду беруть з гідранта, який знаходиться поблизу складу. На місці події також працюють поліцейські та слідчі. Давати коментар вони відмовилися. Люди, які під час пожежі були на території складу, коментувати подію на камеру також відмовилися. За їхніми словами, відношення до цього складу вони не мають. На території ми зустріли власника складських приміщень. Він на камеру говорити не захотів. О 13-й годині пожежу на складі локалізували. Зараз рятувальники заходять всередину, щоб дізнатися причину пожежі. За словами речника пожежно-рятувальної служби області Сергія Даніліна, повідомлення про пожежу надійшло о 12:15. Існувала реальна загроза перекидання вогню на сусідній об'єкт, а саме нафтобазу, яка знаходилась поруч. Завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося зупинити поширення вогню на цей потенційно небезпечний об'єкт. Погасили пожежу о 14:30. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За фактом пожежі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 270 Кримінального кодексу України. Це порушення вимог пожежної безпеки, що спричинило збитки. Стаття передбачає штраф, виправні роботи до 2 років або обмеження волі до 3 років, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. І до новин спорту. Футбольна команда «Тернопіль-Педуніверситет» сьогодні у домашньому матчі перемогла команду з Чернівців-Університет. Гра завершилась з рахунком 3-0. Це матч другого туру 19-го чемпіонату України серед закладів вищої освіти. Матч між командами «Тернопіль-Педуніверситет» «Університет Чернівці» відбувся на центральному стадіоні міста. Тернополяни грали у фіолетовій гостьо-жовто-синій формі. У першому таймі господарі поля відкрили рахунок на 21-й хвилині. У другому таймі відзначились двічі – на 55-й та 78-й хвилинах. Тренери обох команд гру своїх підопічних коментують так. Багато грали від захисту. Ми сьогодні приїхали сюди, грали від захисту. Багато гравців у нас немає. Складно зараз сказати, що не виконали, багато що було поставлено, і головне, що ті гравці, які грали сьогодні на полі, зробили максимально, я вважаю, максимально. Ну, і ще такий, знаєте, футбольний фарт, сьогодні він не був на нашій стороні, надіюсь, що буде в наступних іграх. Не дуже задоволений сильною грою, результатом задоволений, однозначно команда. Чернівці – це один із основних противників, у нас дуже хороша. Десь ви бачили, трималися вже в кінці, що я говорив, що давайте, треба терпіти. І десь в кінці нам, бачите, трохи вдача усміхнулася, і ми забили ті голи, що такий результат практично 3-0. Ну, ви знаєте, що ми граємо практично на легіонерах, і наші футболісти всі вчора практично по 2 ігри грали. І грали ми і на область, якраз так співпало, і грали на той, і ми змушені були, бачите, по тайму одні грають, за той другий тайм, щоб десь віддихнути, десь витягнути. Ну, я радий, що вдало нам це все зробити, тому що десь на фоні усталості і десь зробили цей результат. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Після двох зіграних матчів чемпіонату України серед закладів вищої освіти Тернопіль-педуніверситет на першому місці турнірної таблиці. У попередній грі тернополяни перемогли студентів з Івано-Франківська. Наступний матч тернополяни зіграють з вінницькими студентами на виїзді. У Тернополі завершився дводенний відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби «Тернове поле». Участь у змаганнях взяли понад 120 спортсменів з 16 областей України. Сьогодні вони змагалися у чотирьох вагових категоріях. Як це було, Анастасія Чучко бачила. Сьогодні у спортзалі педуніверситету борються понад 40 спортсменів. Це поєдинок за півфінал. У ваговій категорії 86 кілограмів змагаються учасники з Києва і з міста Суми. Переміг 26-річний Ярослав Амосов з Києва. Каже, займається змішаними єдиноборствами. На змагання із вільної боротьби приїхав вперше. Получив опит. Получив досвід, поборовся, відчув дух змагань. І вже добре. Уже хорошо. А це півфінальний поєдинок. Вагова категорія 97 кілограмів. Борються спортсмени з Києва і Миколаєва. Бій оцінює суддя всеукраїнської категорії Олег Жирій. Оцінка оцінюється в боротьбі вільної. По балах 1, 2, 4 і 5. І пасів. Перший бал дається супернику, що виходить за килим спереді лицем. А якщо суперник переводиться в партер, то дійдеться 2. І опасне положення 2 бали дається. Кидок дається 4 бали. Вже технічну амплітуду дається 5 балів. І чисто перемога на лопатки суперник лежить. Поєдинок судочки проводиться 2 періоди по 3 бали, по 3 хвилини. До фіналу прийшов Андрій Власов. Хлопець родом із Хмельницького, сьогодні представляв Київ. Я на цей турнір приїхав проборотися. Зараз ми виїжджаємо на чемпіонат світу, на Олімпіаду по воєнослужащих. Приїхав перевірити себе замість сутичок контрольних. У фіналі Андрій Власов боровся з Олександром Бекановим з Херсона і переміг. Відтак став першим у ваговій категорії 97 кілограмів. Олександр Беканов став другим у цій категорії. Причину поразки у цьому поєдинку прокоментував так. Я недавно тільки хворів, мало готувався, тому не вистачило мене на фінальний. Будемо готуватись на слідчий раз, думаю, все буде краще. Після фінальних поєдинків відбулося нагородження призерів. У ваговій категорії 86 кілограмів першим став Віктор Соловйов із Запоріжжя. Андрій Гийка із Хмельницького здобув золото у вазі 92 кілограми. Андрій Власов посів перше місце у вазі 97 кілограмів. У ваговій категорії до 125 кілограмів переміг Павло Грохольський із Хмельницького. Цей турнір є підготовчий турнір до Кубку України. Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок пройде в листопаді місяці в місті Києві. Там буде визначатися склад збірної команди України, яка поїде на міжнародні турніри виборювати ліцензії на Олімпійські ігри в Токіо. Відкритий турнір з вільної боротьби стартував в Тернополі вчора. У перший день змагань боролися понад 80 спортсменів у 6 вагових категоріях. Переможцем у вазі 57 кілограмів став Микита Гончаров із Бахмута Донецької області. Ярослав Гурський зі Львова переміг у ваговій категорії 61 кілограм. В категорії 65 кілограмів перше місце посів львів'янин Володимир Рибін. У вазі 70 кілограмів перший Сергій Слюсаренко, він також зі Львова. Збаращанин Олександр Михальський здобув золото у вазі 74 кілограми і Віталій Жуков із міста Суми – перший у вазі 79 кілограмів, каже Сергій Цимбал. Анастасія Чичко, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такий турнір в Тернополі організовують щороку. Цей, каже Сергій Цимбал, 23-й. Його присвятили пам'яті заслуженого тренера України з вільної боротьби Віталія Назарчука. Він був заслуженим тренером України, суддею міжнародної категорії, майстром спорту з греко-римської боротьби. З 1972 року працював тренером. Помер 14 березня 2017 року у віці 62 років, повідомив Сергій Цимбал. 35 осіб взяли участь у національно-патріотичних змаганнях «Бандерівський змаг». Проводять їх уперше. За форматом це інтелектуально-спортивна гра, повідомив організатор заходу, голова секретаріату Молодіжного націоналістичного конгресу Тернополя Василь Капустинський. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Я знаходжуся на театральному майдані Тернополя. Саме звідси зараз стартуватиме «Бандерівський змаг». У змаганнях беруть участь студенти Тернопільського економічного та педагогічного університетів, члени Молодіжного націоналістичного конгресу та громадської організації «Права молодь». Вони сформували 6 команд. На театральному майдані отримують перше завдання.
Ці запитання стосуються історії України. Вони базуються на різних запитаннях і в сукупності має вийти певна дата, і ми маємо пройти квест далі. Знаєте, скільки разів насправді Михайло Грушевський обнімав посаду президента, до цього числа додайте рік проголошення акту і так далі. Дмитро Долинчук, який навчається у Тернопільському економічному університеті, каже, чому бере участь у бандерівському змазі. Ми так краще пізнаємо історію нашої держави, і це взагалі цікавий цей квест. Біля пам'ятника Степану Бандері у парку Тараса Шевченка учасники мають знайти підказку для наступного завдання. Ми знайшли підказку. Це цікаво, я хотів якимось квестом цікавим по місці зайнятися, вивчаючи історію. Голова секретаріату молодіжного націоналістичного конгресу Василь Капустинський розповів про мету цих змагань. Мета цих змагань є поширення націоналістичної ідеї, адже нашою перемогою є перемога нашої ідеї. Програма бандерівського змагу – це 11 локацій, на кожній з яких учасники мали відповісти на нові запитання. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Учасники бандерівського змаху пройшли маршрутом Театральний майдан, пам'ятник Степану Бандері, Ярославу Стецьку, Івану Гавдиді. Обласна бібліотека для молоді, універсальна наукова бібліотека, філармонія, краєзнавчий музей, пам'ятник Івану Франку. Василь Капустинський розповів, головним призом для переможця бандерівського змагу буде книжковий сертифікат на 500 гривень. Три команди, які займуть призові місця, отримують блокноти, ручки, солодощі. На подарунки з обласного бюджету виділили 4200 гривень. Про це повідомив начальник обласного відділу у справах сім'ї та молоді Ігор Чорний. Присвятили захід Дню захисника України, який відзначатимемо 14 жовтня та 60-й річниці з дня смерті Степана Бандери. І це всі новини на цю пору. Далі в ефірі «Тема дня», а наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. До зустрічі!